Як завжди, у цей час ми починаємо день ефір на 7-му телеканалі. З вами Тетяна Миленко. Доброго дня. І хочу привітати наших гостей сьогодні в студії. Перша ракетка України, можна так сказати. Так, володар цієї ракетки Владислав Котельников, тренер, та Артем Худа, тенісист. Отже, вітаю тебе з перемогою. Дякую тобі за неї. І вас вітаю, тренери, тому що так. Я думаю, що для вас це теж перемога, так? Звісно. Це одна із самих таких головних, наверное, побід. Отже, чемпіонат України був? Був європейський турнір в Ірпіні під Києвом. Розповідай нам подробиці. Це був європейський турнір, там грали мальчики з Білорусі, Естонії, там ще багатьох стран, Словакія була. І я виграла турнір. Молодець. Скільки тобі років? Мені 14. 14. Тобто це була категорія, так, до 14 років? Так. Це, а після цієї категорії вже ти йдеш в інші якісь групи? Да, до 16. Так, тобто, коли мені 15, я не можу виграти до 14. Прихожу до 16 в категорії. Все так серйозно. Там, так, кожен рік має значення. Ну, взагалі, як ти тенісом, не знаю, почав займатися? Розкажи цей свій шлях. Ну, на мій день рождения, коли мені исполнилось 4 роки, мене родители отвели на тенісні корти в парку Горького. І от там все почалося. А ти сам хотів? Ну, я не пам'ятаю, я був маленьким. 4 роки, ну, в принципі, так. 4 роки, що ж там можна пам'ятати? Да. Але... Так, але ти зацікавився і залишився, да. Так? Да. Як ви зустрілися із своїм підопічним? Ну, ми зустрілися вже чуть попозже, коли Артему вже було майже 9 років. Мене спочатку пригласили як в ролі спарринга, просто поіграти з ребенком. Зразу побачив, що дуже талантливий ребенок, дуже такий, з великим рвенням, з амбіціями. И вот как-то у нас с ним пошло, что вот мы начали вместе с ним сотрудничать в этом возрасте. И вот с тех пор вот продолжаем дальше. А бывает такое, что говорит, ні, я уже втомився, хочу на дискотеку? Пока еще не было, слава богу, такого. Но все может быть, он растет, поэтому... Ну, в принципі, так, одне іншому не заважає, якщо це все культурно і грамотно. Я погоджуюсь, це я так, заради жарту. Отже, доводиться тобі доволі серйозно займатися спортом, так? Тобто, ти кожен день тренуєшся? Да, по 2 тренування в день. Два тренування в день? Да. А скільки за часом? Тобто, це година? Одна тренування 2 часа. І ввечері ще? Да. І вечором 2 часа. Да. І це вже скільки ти років так займаєшся? Ну, іменно в такому режимі, ну, года 2. А всього я тренуюсь вже 10 років. Слухай, ну насправді, от коли взяв ракетку, знаєш, у мене тут були гості, теж чемпіонка України, вона тільки доросла із тенісу, і вона мені показувала, там запропонувала потримати ракетку. Я її взяла, вона каже: ви як пательню її тримаєте, ну, сковородку. Угу. Тобто. Я так розумію, що вона, до речі, говорить про те, що навіть правильно треба взяти ту ракетку, і от тоді вже можна зрозуміти, чи будеш ти спортсменом, чи ні. Чи правда це? Як ти її взяв, чи пам'ятаєш? 4 роки. Ну, я взяв так, що мені приходилось міняти в 9 років. Це було дуже тяжело. А, серйозно. Тобто... Тобто, треба ще... Да, приходилось переучуватися ще. Дорабатувати технічно, тому що хватка – це як... Ну, то, як ти береш ракетку, і залежить потім будущого твоєго удару. Тобто, 14-15 років результат удару – це то, як ти ізначально взяв ракетку. Тому дуже важливо ізначально удобно і правильно взяти ракетку. Тобто все вірно було, так? Конечно, про те, да. Що її не можна брати як пательню. Ні, желательно, да. Якщо, може бути, у вас є якийсь талант особливий, ви можете, у вас вийде як сковородка грати. Різні случаї бувають, але прийнято, щоб по стандарту це все було. Супер. Отже, 2 години вранці, 2 години ввечері, так? Ну, знаєш, насправді, мені здається, це вже як робота для тебе. Тобто не можна говорити, що це просто там тренування, ще доводиться до школи ходити. Я так розумію, що ти вже став на шлях професійний. Да, я отримав удовольствие, поэтому не жалуюсь. Робота, ну, в кайф. А як ти йшов взагалі до цієї перемоги, великої перемоги? Ой, ну, чесно, я не ожидав то, що я виграю такий великий турнір. І, ну, старався, тренувався. У меня еще травма была, поэтому я вообще не верил. Сыграл уже для себя, да. Но у меня была травма, я не мог подавать подачу. Ну, приходилось как-то выкручиваться, по-другому подавать. Делать то, что обычно не делал. А в чем секрет, как ты думаешь? Того, что вот все ж таки переміг. Це тренування твоє? Думаю, да, це... больше тренировка. Ну, какая-то вера в себя. То есть, мне было терять нечего. Я
приехал, вот, болит, все. Приходится играть для себя. Тобто ти вірив в себе, але не вірив в те, що от переможеш, да. Так? Да. Це важливо взагалі тренера для дитини, для спортсмена? Звісно, це безумно важливо, щоб чоловік вірив в себе до останнього, але ще дуже важливо не відноситися до матчу, як будто це останній матч в твоїй житті. Тобто із-за того, що він розумів, що у нього травма, що навіть якщо він програє, то не так обідно, тому що він травмований, він, скажімо так, відпустив ситуацію і грав просто в своє удовольствие. І це привело його до того, що він просто виграв турнір. Насолоджувався, говорю. Так, це саме головне. До того. Але ж до цієї перемоги були ще інші перемоги, так? Так, звісно. В цьому ж році Артем виграв чемпіонат України в парному розряді зі своїм напарником Тимуром Бельдюгіним. В одиночному розряді зайняв бронзу, третє місце. Тобто, ну, цей рік для Артема став таким, як би, основним. Скажем так, в его карьере. Первый такой, скажем так, рывок хороший, который он смог совершить сам. Як далі можна будувати кар'єру? Ну, дальше основная цель – это попасть на юниорские большие шлемы. Это Australia Open, Roland Garros, Wimbledon, USA Open. То есть просто хотя бы попасть туда, увидеть, почувствовать вот эту атмосферу. Це вже вищий рівень, мені здається, да, так? Да, тобто це найвищий в світі рівень? Чи по юниорам, да. Для юниорского тенниса это один из самых высоких уровней. То есть это последний уровень перед взрослой стадией развития. То есть до 18 лет там проводятся турниры. И как бы, если ребенок там себя хорошо очень показывает, достигает определенных результатов, то ему прогнозируют хорошее будущее потом во взрослом туре. Поэтому это основная цель у нас – попасть туда. Так, а з навчанням як відбувається взагалі? От я вчусь в дистанційному обученні, то есть мені збрасують домашнє завдання, я його должен зробити за определенне время. Тоже збросить по почте. Там і вводиться ще й домашнє завдання виконувати? Ну, хоч вдома. Тобто не хожу в школу. От з цього року. Ні, вчитися треба обов'язково, знання потрібні. Просто в зв'язку з таким графіком, которые, то есть, вынуждают его там каждый месяц выезжать на одну, на две недели на турниры, он просто, ну, не сможет в нормальной школе учиться. Поэтому вот нашли вариант дистанционное обучение, чтобы это все происходило по сети, чтобы он хотя бы не терял возможность получать знания, хоть какие-то школьные. Ну, я думаю, что он отримує їх, и все, что ему знадобиться, він також отримує чи підтягне. Так, ти добре вчишся, до речі, добре робиш? Середнє, то есть. Не вигонять. Ну, це добре. Головне, щоб не вигнали, так, а головне йти на зріст. А взагалі, чи сьогодні комфортно займатися в Україні тенісом? Чи є розвиток у цього виду спорту? Тому що, наскільки я знаю, це не у будь-якому виді спорту взагалі сьогодні все добре. Ну, розвиття є. Федерація старається всяческими способами. То есть можно обратить внимание, что есть девочки-теннисистки, это Лина Світоліна, Даяна Естремская, которые вывели наш украинский теннис на мировой уровень, высочайший, я считаю. То есть это очень сильно мотивирует детей, очень сильно мотивирует тренеров, и все стараются идти вперед. То есть развитие есть, конечно, хотелось бы, чтобы оно было бы стремительнее немного, но как есть, так есть. Мы рады даже этому. Где вы тренуетесь? Где занимаетесь? Ну, на данный момент мы занимаемся на теннисных кортах «Престиж». Они находятся в Отраде, возле моря. Очень приятная локация. Там 7 кортов и приятная атмосфера. Вот мы там занимаемся. Нам там предоставляют корты. Як собі можна убрати взагалі ракетку, щоб зрозуміти, що вона твоя? От у тебе, напевно, їх кілька, так? Чи є одна така, що? То есть, у мене одної фірми і одної моделі. Ну, смотря, як ти граєш. Ну, то есть, якщо тебе більше по атаці, то есть, якщо у тебе хороший удар слева, то хед більше підійде. Більше на вращення, то это бабалат. От я граю Вілсоном. Ти багато мені про що сказала. Ну, добре. Ну, Артем має в виду, що в зависимості від стилю ігри і особливості, антропометричних особливостей чоловіка, росту, весу, того, що він любить робити на корті, вже підбирають ракетку. Кожна ракетка має свою специфіку. Для атакуючих ігроків там определена модель, для ігроків, які люблять грати в защиті, вже друга модель совершенно. Ви багато дітей тренуєте взагалі? Багато у вас групи? Не знаю. Почти в каждой категории есть ребенок и до 10 лет, и до 12 лет. Артем до 14 лет. Есть девочка еще до 16 лет.
Ну, в принципе, хватает. Детей не могу сказать, что много, но мне хватает. Еліна Світоліна, вона ж одеситка навіть, так? Да. От, і так ти думаєш, можливо, навіть і не тільки там про Україну говорить, так, а ще й про Одесу, як про спортивну таку собі, спортивне місто, так, де виховують таких спортсменів. Ну, батьки, напевно, що тішилися, так, дуже? Да. Як тебе вітали? Меня встретили в аэропорту после Свято-Петровского. Ой, после Еревана. После Свято-Петровского не в аэропорту встретили. Встретили мои друзья и близкие. А как друзі, скажи, как реагували там взагалі? Ну, у меня друзья в основном в теннисе, и много кто ревнует. Ну, це таке теж... Ти розумієш, що на професійному шляху не без того, таке іноді буває, але ж треба поважати так їх і йти ж своїм шляхом. Да. І займатися. Ну, і знаєш, іноді так хочеться почути від спортсмена, так, взагалі, можливо, секрет успіху. Я завжди задаю це питання, у нас приходять і чемпіони і світу, там, із танців, і приходив з боксу також хлопчик. Я хочу тебе запитати, як тенісиста. Хочу ли я услышать от мирового... Ні. Ще раз вопрос. Якийсь, можливо, твій секрет. У чому взагалі мой секрет успіху? Бороться на последнего. Просто показывать результат на все сто. Даже если проигрываешь уже для себя. Чтобы приехать домой, не зря ехал туда. Ну, не зря потратил это время, вот эту поездку. Планування та праця, да? Артем хотел сказать, что он никогда не сдается просто, главный секрет, что он всегда в матче идет до последнего, вне зависимости от того, какой счет, насколько он проигрывает, он все равно старается найти выход из ситуации и до последнего борется в игре. Что у вас попереду, расскажите? Какие турниры? У меня следующий турнир в Свято-Петровском, это европейский турнир, а потом на следующей же неделе мастерс, то есть лучшая восьмерка Украины играет на одном турнире между собой. Это будет в Буче. А де ще є найкращі спортсмени України? Ну, тобто у нас є рейтинг в ФТУ, і відбирається перша восьмерка. Всім дають приглашення, вони збираються і грають між собою. І ти потрапив також, да. Так? І отримав запрошення. Да. Це коли буде, ще раз нагадай? Коли за тебе болівати? 23 сентября. Так, добре, триматимемо кулаки. Ви також тренер, так? Я думаю, що наснаги вам та сили. Спасибо. Дякую за те, що ви прийшли до нас. Поговорили ми з Артемом Худою, тенісистом, та Владиславом Котельниковим, тренером. Отже, дякую ще раз. Да, спасибо. Спасибо вам. Це був «Денний ефір» на 7-му. Провели його з вами, Тетяна Малимко. Всього найкращого.